Вітаю студія, вітаю глядачі. Руслане, розкажіть, яка ситуація зараз оперативна на вашому напрямку, що сталося за ніч і добу, що минула? Прошу. Ситуація позитивна для нас. Ми працюємо на напрямку Креміна. Тут тримає оборону багато бійців Легіону Свободи, саме з багатьох бригад, які тримають лінію від Сватова і аж до Креміної, до Кремінських лісів. Ворог не припиняє спроб штурмів, проводить штурми малими групами. На сьогодні вони всі відбиті. Ворог намагається прорватися біля Серебрянського лісництва, вносить корективу свою погодні умови, вже закінчилась сезон дощів, і починається така посушлива погода, коли може проїхати техніка в будь-якому напрямку, як і наша, так і ворожа, що може спричинити певні такі активізацію дій, в тому числі за участі важкої техніки, штурмових дій ворога, так і наших. От, відповідно, з'являється також і зелень, що збільшує можливості для маскування ворожих ДРГ. Ворог проводить активну розвідку за допомогою БПЛА. Дуже постійно вони працюють на орланах, на залах, постійно мавіки. Постійно артилерійські обстріли прифронтових стіл і передових позицій. Також ворог підключив штурмову авіацію, яка постійно залітає, і далекобійні ракети. Ну, в зв'язку з тим, що ворог не може здолати українську армію на фронті в чесному бою, ми спостерігаємо збільшення атак на прифронтові місця, на мирні місця. Міста, зокрема Слов'янськ, Краматорськ, піддаються ракетним обстрілам. На напрямку Лиман-Кремінна лінія оборони, лінія фронту, вона відносно така стійка, стабільна, що забезпечується величезним героїзмом української армії. Але на деяких напрямках також і є незначне просування українських бригад, підрозділів Збройних сил. Посадка за посадкою, рухаємося в сторону Луганщини і звільняємо нашу територію. Дозволю собі ліричний відступ. Сьогодні дійсно день пам'яті, назвемо його так. Примиренням його важко назвати, тому що більше 7 мільйонів українців загинуло в Другій світовій війні. Ці українці воювали за різні армії, і це велика трагедія нашого народу, що в 17-му році ми не змогли втримати свою державу, і ми повинні зрозуміти сьогодні, всі українці бачать і розуміють, хто справжній жорстокий ворог. Ворог – це Росія, вона пішла війною на нашу державу, от, але ми переможемо, ціна буде дорога, війна буде довга, але ми переможемо завдяки Збройним силам і всім бійцям, які сьогодні боронять нашу землю. Руслане, дякуємо вам за ці слова. Дякуємо за ці слова. Кілька уточнень. Ви зауважили, що у ворога немає проблеми з застосуванням безпілотних літальних апаратів, зокрема для розвідки. Є інформація, що нам, тобто нашим силам оборони, може бути дещо складніше в цьому сенсі вже найближчим часом у зв'язку із китайськими компаніями, які постачали, зокрема, на європейський ринок, ті самі базові для нас мавіки. Чи є, можливо, якісь ідеї, що каже наша аеророзвідка, як виплутуватися із цього скрутного становища, оскільки мавіки, нагадаю, це просто розхідний матеріал зараз, і їх вже зараз важко знайти для наших сил оборони? Ми чули цю інформацію, будемо сподіватися, що наше командування вирішить цю проблему, адже дрон Мавік – це найбільш ходовий дрон цієї війни, це дрон, який працює безпосередньо на лінії оборони, коригує міномети, танки, танковий вогонь і
ну, просто робить величезну роботу, і він працює як і у нас, так і у ворога. І дійсно він, на жаль, втрачається близько там одного дрона в тиждень, втрачається через дії РЕБа, через вогонь ворожий. І вони потрібні, їх багато потрібно для постійної роботи. Вона не припиняється навіть вночі. Є мавіки термічні, які бачать вночі пересування ворога. І це також дуже важливо, тому що на нашому напрямку бувають атаки саме вночі ворожі. І саме завдяки тим термічним дронам нам вдалося відбивати такі атаки і знищувати десятки орків, які на нас наступали. Тому я інформацію, що планується з тим робити, але ми бачимо, ну, можливо, певну таку геополітичну конфігурацію, коли, ну, вже Китай якось намагається вплинути на перебіг війни, навіть от таким, здавалось би, незначним моментом, але... Нібито дуже опосередковано, але насправді дуже напряму. Так. Руслане, як у нас із боєкомплектом? Чи вистачає всього, щоб працювати по ворогу на вашому напрямку? Ну, на жаль, цього не вистачає. Порівняно з росіянами, які мають колосальні запаси і можуть вистрілювати скільки хочуть, ми маємо змогу тільки відбитися і втримати лінію оборони. Для проведення будь-яких наступальних дій боєкомплекту недостатньо. І дійсно хотів би звернутися і до всіх, від кого це залежить, що цю проблему треба вирішити. Витрати БК колосальні, ми розуміємо, яка величезна лінія оборони. І по всій лінії ведеться постійний артилерійський вогонь, в тому числі і з нашої сторони. Але БК – це дійсно в першу чергу життя наших воїнів. Якщо буде БК, будуть в рази менше втрати наших найкращих в світі воїнів. І, ну, це потрібно дуже швидко вирішувати. Руслан, ну а що у ворога з БК і з артилерією? Як ви оці останні заяви цього главаря ЧВК «Вагнер» Євгенія Пригожина оцінюєте, який сказав, що немає в них боєкомплекту, якщо не дадуть боєкомплекту, вони там з 10 травня, тобто з післязавтра, залишать свої позиції. Це правда чи ні? Чи це така гра, шоу, театр? Як ви це сприймаєте? Прошу. Я думаю, я сприймаю це, як вони, ну, вони можуть просто Пригожина там знищити як розмінну монету. Насправді вагнера із цього зброда армії РФ воюють досить добре. От, і вони можуть, ну, і саме Вагнер може становити певну загрозу для російського режиму. Для режиму Путіна, відповідно, він має певний симпатії населення, скажімо так, Росії. От. І я думаю, тут уже замішана політика, його просто хочуть рано чи пізно хлопнуть і прибрати взагалі з політичної арени Росії. От. І тому цей дефіцит, який є саме у Вагнера, що не спостерігаєте по іншим ділянкам фронту, в тому числі і на напрямку Кремінної, він може бути штучний і саме для того, щоб перемолоти все це військове формування і знищити самого Пригожина. А дефіцит в них справді є, так? Тут усе не вигадки Пригожина самого. Навряд чи. Ну, це моя думка, я не знаю, як насправді, але заява була досить емоційна, ну і трупи, які лежали за спиною Пригожина, це теж досить красномовно, що може бути і правдою. Ну і загалом, Руслане, що являє собою на вашому напрямку вороже угрупування? Хто там взагалі зараз воює? Чи присутні ті самі згадувані вагнери? Можливо, якісь цікаві елементи регулярної армії Російської Федерації? Як це все діло ротується і змінюється? В основному це регулярні частини.
концентрація сил ворога на напрямку Кремінної навіть більша, ніж в Бахмуті, але тут краща оперативно-тактична обстановка, величезна кількість техніки, передової техніки. Ну, склад цього угруповання – це відсотків на 80 більше чмобіки, піхота, яка не становить жодної цінності в бойовому плані, і так і для командування Російської Федерації. Є частина цих військ дуже добре вишколені і добре екіпіровані, добре з самими передовими зразками зброї їхньої. От, і, але це, ну, невелика частина цих військ. Вони намагаються штурмувати, от ті групи, які штурмують, це якраз от дуже добре екіпіровані групи. Це їхні спеціальні підрозділи, які, ну, якби придатні до штурмових дій. Але в своїй більшості це, ну, чмобіки та інші зеки, та, ну, тобто такий от елемент не дуже боєздатний. Руслане, ну і про м'ясні штурми я, між іншим, слухав і Пригожина, і Стрілкова. Вони самі дуже активно використовують це словосполучення «м'ясні штурми» там виявилися ефективними, або «м'ясні штурми» виявилися неефективними. Але те, що це м'ясні штурми, вони не заперечують. Тобто, в принципі, якось так достатньо ну, лояльно ставляться до цього, навіть використання цього словосполучення. Чи вони продовжуються, ці м'ясні штурми? Прошу. Абсолютно продовжується. Російська армія сьогодні воює повністю по стандартах Радянського Союзу, коли штурм вівся не з позиції тактики, стратегії для того, щоб зберегти особовий склад і з найменшими втратами захопити там опорний пункт, місто. Це робиться просто женеться піхота без вогневої підготовки або з мінімальною вогневою підготовкою на опорні пункти, вона відповідно знищується. Вони можуть визначити якісь наші вогневі позиції чи що, але жодного результату ясні штурми не приносять, окрім того, що знищується величезна кількість орків і їхнього особового складу і техніки. Тобто ми бачимо, наприклад, по штурмах різних міст, що Росія не здатна взяти там велике місто завдяки тактиці і стратегії, як це робить українська армія, коли звільнила, там дійшла від Ізюма до Лимана. І я маю велику честь, що я брав участь у всіх тих подіях історичних. От. А орки, вони просто знищують місто. Просто його стирають артилерією, авіацією, і тільки потім заходять, чи село, чи місто, заходять, і начебто це от, взяття міста. Хоча міста просто не існує, воно повністю знищене. Тому це і є от тактика Совєтського Союзу. Руслане, ну і авіаційний компонент, хотілося б вже згадати. Є розуміння, що з одного боку авіаційні спроможності ворога, очевидно, перевершують наші на даний момент, так? Але вправність наших пілотів робить свою справу, і ми можемо насправді і в повітрі так само гідно бути представлені. Разом з тим, це і свого роду нібито слабке місце для них, оскільки літаків може і вистачає, а от нібито із якісними пілотами, які можуть працювати, зокрема, і по лінії зіткнення, у них можуть бути проблеми. Про це, зокрема, так побічно, але свідчать останні обміни полоненими, коли фактично за кількох російських пілотів, які доволі довго перебували в українському полоні, вдалося звільнити доволі велику кількість наших військовослужбовців. Тобто для них це дуже цінний ресурс, ці втрачені пілоти. Як ви відчуваєте взагалі вплив авіації, ну, окрім того, що це, ну, безумовно, дуже руйнівний вплив, чи є такий от момент, що вони дійсно побоюються в повній мірі застосовувати її, втрачати своїх пташок, втрачати своїх пілотів і так далі?
Ну, я можу сказати, що на нашому напрямку дуже активно використовується авіація. Вони залітають на нашу територію, кидають важкі бомби, ФАБи, ракети, які реактивні, які намагаються вразити цілі. От, я хочу сказати, що на даний момент Росія домінує в небі. Відповідно, для цього потрібні засоби ПВО. Є інформація, що нарешті збита перша ракета «Кінжал». Це означає, що хороші засоби ПВО з'явились на озброєнні української армії. Але авіація відіграє одну із ключових ролей у кожній війні. Це дуже важливий компонент війська. І дійсно для того, щоб конкурувати з Росією в цій сфері, нам потрібні винищувачі західного зразка для того, щоб ми могли захистити своє небо і не дозволити знищення цивільних об'єктів. Ну і що ви говорили щодо пілотів, то дійсно виховання такого пілота – це величезні витрати і коштів, і часу. От, а багато російських пташок, літаків знищено, і в тому числі і з пілотами. Звісно, що це встановить велику цінність як обмін в першу чергу.